Ukrainians can do anything. We are very united. We do our best to help in this situation, and we do our best to stay together and create a peaceful, safe environment, a place like home for the people that need it. Чому опинились? Ну, тому що почались воєнні дії, ми дуже не хотіли виїжджати з Харкова. Ну, там досить прохолодно і воно не досить, досить далеко до нього йти, і з дитиною там досить холодно, там некомфортно. Води немає, світла немає, воду пили ми. Продукти, от що залишилося, залазили в підвальчик, знаходили маленьку картошечку, маленьку-маленьку. Варили, мили, варили діткам маленьку ту картошечку і давали. Музика відіграє дуже важливу роль зараз, в цей час війни, тому що моя музика тепер належить не тільки мені, а й так само моїм слухачам, які діти — це наше майбутнє, це майбутнє України. The food that you're providing, it's amazing. It's like actually your food makes people cry. Sometimes I've seen it, especially the new refugees who come and who haven't had food for many days, and they open your boxes with a warm and nice home meal. Попросити виховувати всіх дітей досить добрими, чуйними, для того, щоб ніколи не було війни, пояснювати їм, вчити.